таке запитання, таке релігійно-практичне. Ти би слухав проповідника, священнослужителя, який говорить, як кажуть, як книжка пише, все як по Біблії. Але ти точно знаєш, що він сам не живе згідно цих слів, а морально. Угу. Ти знаєш, складне питання тому, що з одного боку всі люди недосконалі. І я думаю, що у священнослужителів так само є свої певні недоліки. Від цього нікуди не дінешся. Але з іншого боку, звичайно, хотілося б бачити в духовному лідері такого ідеал якийсь. Зразок. Так, звичайно. Ну, відповідність. Так. Думаю, це хороша тема для нашої сьогоднішньої передачі. Давай, ну, давай про це сьогодні поговоримо. Так. Вітаємо всіх наших глядачів телеканалу «Надія». На програмі «Є проблема». І з вами ведучий я, Артем Щербанюк. Та я, Олег Алєксєєв. І нагадуємо, що на нашій програмі ми обговорюємо різноманітні проблемні теми чи ситуації. Намагаємось поглянути на них через духовну призму, не дивлячись на наші релігійні, політичні чи національні уподобання. І як завжди, ми розпочнемо з новин. Я би так навіть сказав, це не новина, а серія новин, які ось такі заголовки, просто ввівши в інтернеті. Священник відмовився від сану на підтримку акції Pussy Riot і був викритий в п'янстві. Інша новина. Священник був викритий в торгівлі кокаїном. І він при цьому це робив і вдома, і в церкві. Інший єпископ, написано, визнав в тому, що розбещував малолітніх і був позбавлений сану. І такі новини можна знаходити в інтернеті ще і ще. Таке враження, що особливо так вислідковують журналісти такі новини. Справді, що говорити, якщо сьогодні навіть духовні лідери, особистості, які мали б надавати приклад такого духовного, посвяченого християнського життя, ідеального життя, можливо, дуже часто стають прикладом якраз у негативній поведінці. І, можливо, для багатьох людей це якийсь такий приклад себе виправдати. Тому саме про це сьогодні ми будемо говорити з нашим гостем. А в гостях у нас людина, яка, можна сказати, представляє от саме такий рівень священнослужителів, який на собі відчув цю відповідальність. Це греко-католицький, в минулому, греко-католицький священник-монах, його ім'я було в минулому отець Йосафат. Він навчався в Папському Григоріанському університеті в Римі і певний час виконував обов'язки, він сам звідси з Заходу України, виконував обов'язки секретаря і був секретарем і керівником справами Галицької провінції ордену Василіан. А наразі він є служителем церкви адвентистів сьомого дня, пресвітером тут у Львові. І таку людину ми вирішили запросити. Сьогодні у нас в гостях Богдан Глуховецький. Запрошую. Як кажуть по-львівськи, пане Богдан, вітаємо вас. Вітаємо, Богдан Євгенович. Щиро раді бачити вас на програмі «Є проблема». І ви знаєте, приємно те, що сьогодні з нами буде спілкуватися людина, яка не просто зі ЗМІ знає про те, про що ми говорили з Артемом. І, мабуть, можливо, навіть в своєму житті ви самі відчули от якийсь такий певний тиск на священнослужителів, чи певні якісь такі очікування від них? Ну, от, як завжди у нас з гостями, як ви прокоментуєте оцю новину? Взагалі, останнім часом в засобах масової інформації спостерігається ця постійна полеміка, люди дискутують навколо життя, поведінки священнослужителів різних конфесій, різноманітних. І як ви прокоментуєте от саме от такі новини, які можна дуже часто знайти в інтернеті чи в газетах? Що це таке? Про що це говорить? На мій погляд, таке трапляється досить часто. І я думаю, засоби масової інформації звертають на це увагу. Тому що чого чекається від служителя? Від служителя чекається відповідність його сану. Як духовному розумінні, так і особи. Особа має відповідати своєму покликанню, своєму сану, своєму статусу. Це важливо. І коли відбувається щось не так, будь-кому будь-що прощається, але не саме не цій людині. Від неї очікується відповідність своєму санові. Життя має бути відповідно до її покликання.
Це дуже вражає навколишнє середовище, не лише ЗМІ, а й звичайних людей. Богдан Євгенович, от скільки років у вашому житті ви займалися безпосередньо духовним служінням? Скільки років присвятили цьому? Ну, скажу, 13 років я був монахом. Угу. Поступив в монастир в час підпільний, коли була греко-католицька церква підпільною. І у віку 20 років я прийняв постриг монаший. Називався, от вже, скажімо, брат Йосафат, а 9 років був священником. І мені довелося служити як священник в час підпільний, коли ділив всі проблеми людей. Так підпільні. От, такі речі, про які сьогодні читав Артем, оці всі такі жахливі, викриваючі так. Подробиці негативного життя людей, священнослужителів, вони були і раніше, і просто не викривалися. Чи це щось, якась така, я не знаю, епідемія останнім часом тільки спостерігається? Можна би сказати, що були поодинокі випадки раніше. Можливо, мораль була краща, але це можливо. Я думаю, що завжди вони були. Просто на них не звертали уваги чи прощалося. Зрештою, про авторитет можна би сказати, що певні складові мали бути цього авторитету священнослужителя, про які, я думаю, ми ще поговоримо в цій програмі. Угу. Так, це ось такий момент. Для людей завжди священнослужитель ну, – це авторитет. Так? І, але в той же час ми живемо в час, коли взагалі криза авторитетів. Так. В наш час такий, можна сказати. Таке запитання. Сьогодні можна споглядати от, якби дві крайніші відношення до служителів. З одної сторони, це відношення як до ідола, як до божества. Багато людей відносяться до священнослужителів як посланців неба, їхнє слово для них – слово закон. Ну, скажімо, на Західній Україні це частенько спостерігається. Так, і є люди в усіх, в усьому світі, є такі, які відносяться так до служителя. З іншої сторони, ну, ми живемо взагалі в такий час кризи авторитетів, таке підкреслене багато людей зневага до авторитету служителя, незалежно від того, як він живе, добре чи правильно, служитель, ти для мене ніщо, люди, якби це підкреслює. Як ви вважаєте, от як, де знайти цей баланс відношення до священнослужителя? Хто він є, священнослужитель? Його авторитет. Це щось небесне, чи це просте земне? Ми повинні усвідомити, і я думаю, що зі мною погодяться всі, хто це чує, що священнослужитель, перш за все, людина. Це не ангел, це і не Господь Бог, звичайно, а це людина. І Господь кличе звичайну людину, яку він уповноважує до чогось. Він дає депозит якогось покликання, і це треба відповідати цьому статусу. Звичайно, і ця крайність є згубні і неправильні. Найправильніше буде подумати, що ж таке складає авторитет, які складові цього авторитету. Я спостеріг саме на Галичині, що тут, зокрема в католицькому середовищі греко-католицької церкви, що тут важливе виховання, саме релігійне виховання в сім'ї. Як людина... Дитина, потім зріла людина, формується в сім'ї. Потім, коли ходить до церкви, яке відношення, яке ставлення її виховують, в якому ставленні виховують до священнослужителя. І, я б сказав, це абстрактний авторитет, не персоніфікований. Будь-який служитель, який просто має статус служителя, викликає таку чи іншу реакцію, мабуть, позитивну реакцію, залежно від виховання. І людина так вихована, вона так і ставиться. Я думаю, це одна важлива складова авторитету священнослужителя. Друга – це персональні дані. Коли вона не розчарується, ця особа, зустрівши просто дуже зичливо, приємно, в міру свого виховання цього служителя, коли вона не розчаровується в ньому і бачить в ньому справді чисто людські якості, які це доповнюють, авторитет збільшується, зростає. Я думаю, оці такі дві складові, на мій погляд, є дуже важливі. Ну, я так думаю, що, звичайно, кожному священнослужителю, мабуть, би хотілося, щоб краще таки люди впадали в крайність першу, про яку говорив Артем. Коли до священнослужителя відносяться, ну, як, скажімо так, я можу не скажу, як до ідола, але як до беззаперечного авторитета.
Але з іншого боку, чи можемо ми говорити про те, що якщо люди покладають на священнослужителя якісь певні сподівання, вони покладають на нього, можна прямо сказати, своє спасіння, так, то чи можна вважати, що священнослужитель, чи має він право на помилки або гріхи чи недоліки звичайних людей? Я думаю, бачите, щодо гріхів і терміну гріхів, він не має жодного права на жодні гріхи. Тому що гріх – це є термін богословський, водночас біблійний, і говорить про це, що це є злочин перед Богом. Просто немає жодного права до гріха як такого. Інша річ – що людські слабкості, яких він може мати, чи в них перебувати, чи працює над собою. Так чи інакше, це людина. І дещо можна простити. В людей побутує таке порівняння. Я коли вчився в семінарії, то ми таке от кажуть, проходили, що нам порівнювали професори взуття ваше і дзеркало або обличчя. Коли на взутті ми можемо простити будь-яку плямочку, вона там може натурально існувати, то тим не менше на обличчі чи на дзеркалі нічого не прощається. Цікаво. І таке відчуття, сприймання у людей також є, служитель. Він має бути, бездоганний такий. Ну, насправді він такий не є. Угу. Десь існує справді рамки, десь існує баланс. Тобто, як я правильно зрозумів це порівняння? Тобто, люди – це як взуття. Їм може бути начищене, а може бути з плямами, бо по землі ходить. А священнослужитель – це як лице. Він не може собі дозволити. Тобто, воно може статись, але… Це неприємно людям чути, але цей приклад, мабуть, випродукували священнослужителі, я думаю, їм імпонує. Я погоджуюся з вами, що оця крайність, вона вдячна тільки тим, що люди сприймають ваше слово дуже авторитетно, воно діє і спрацьовує. Але припустити, що авторитет не такий високий, і ця друга складова, чисто людська, є майже негативна, тоді все розвалюється, авторитет просто щезає. Проблема в тому, що от нещодавно я читав слова одного високопоставленого, скажімо, священнослужителя, не буду називати ні імен, ні конфесії, але традиційної церкви, людина не такого простого якогось рангу чи масштабу, як ми говоримо. І цей чоловік вголос заявляє, каже, що немає значення, як ми живемо, на чому ми їздимо, якими ми користуємося там, за скільки сотень тисяч доларів, там телефони чи годинники у нас на руках. Ви маєте дивитися, слухати тільки те, про що ми говоримо. І це проблема. Тому що сучасні люди, ми говорили про відсутність авторитетів, сучасні люди не будуть вже слухати тільки тому, що це високий чин. Цього замало. Має бути щось інше. Я би хотів вас перебити на цій ноті. Я згадав, що в лоні греко-католицької церкви в середині 90-х років газета Львівської архієпархії «Вірою», там працював мій добре знайомий Володимир, редактор, є Громик, який подавав цікаву статтю саме про це, що ви говорите, про автомобілі священнослужителів. Когось із мир'ян це вразило. Вони написали в редакції. Посипався коментар від священнослужителів, людей, мир'ян, різних людей. Як на це зреагували? Ці речі сприйнялися неоднозначно. Я також з своєї сторони пробував там робити щось, якийсь коментар. Мені тоді з точки зору католицького священника виглядала все правильна позиція наших отців, що саме так поступають. Тепер я думаю інакше. Ну от запитання в зв'язку з цим, то чи повинен бути священнослужитель ідеальним прикладом того, що він проповідує, щоб мати духовний авторитет? Ну, знаєте, ідеал для нас є сам Господь Бог, Ісус Христос. Ідеал в людей марно шукати, даремно шукати. І хто його шукає, можливо, по наївності чи навіть по молодості, обов'язково розчарується. Ідеал чи наближення до ідеалу – це більше людське. От саме наближення до ідеалу – якась певна досконалість, яка є чи може існувати в людині. І, звісно, коли священнослужитель над собою працює в духовному плані, він розвиває свою духовність, і він то, що навчає, він тим і живе. Це хотіли би бачити люди, і так і би мало бути в житті наших священнослужителів. Дивіться, з одної сторони ми кажемо, священнослужителі – ну це люди.
вони не є ангели, не спустились з неба. З іншої сторони, ми кажемо, люди очікують, щоб священнослужитель що говорить, те й робив. Так. Був якби прикладом. І ніби ідеальних, ідеал неможливий, як би кажуть, на землі. То чи говорить це про те, що просто є якийсь такий тип гріхів і такий рівень грішності, який ще священнослужитель ніби може. Можна потерпіти, а якщо межу вже переходить, то все, це вже він втрачає свій духовний авторитет. І тут важливий для мене, от думка така спала, священнослужитель, як не крути, він якби представляє Бога. Звичайно. Чи є якась така межа оцьої помилок, гріхів в житті священнослужителя, коли він не просто в очах людей втрачає авторитет, а в очах Бога він втрачає свій статус і право. Ми роздумуємо як люди. Я завжди на проблему чи на речі намагаюся і пробую дивитися з точки зору, а яке ж Боже бачення? Бо будь-які події, чи цим новинам, що ви на початку мали, чи нашій розмові, можна просто надати такий людський погляд, і він буде чисто суб'єктивний. Можливо, ми будемо в дальшому однодумцями. Проте існує Божий погляд на речі. Він відображений саме в Біблії, я так думаю. І що Слово Боже говорить про це? На мій погляд, книга Малахії, ще в Старому Завіті. Другий розділ, я от почитав про це. Другий розділ звертається Бог через Малахію до своїх священників. І що цікаво, він пояснює їм їхній статус. Він говорить, що ви є посланці Бога. Ще в Старому Завіті. Воно більш суттєве для служителя Нового Завіту, звісно, з тим наповненням християнізації в Христі. Але тут навіть старозавітній священник відображав оце покликання Боже, посланець Божий, чи ангелос, ангел, посланець з певною вісткою. І Бог немов потрясає тими священниками і говорить, схаменіться, ви ж таки повинні представляти мене і повністю мене. То тому, коли служитель до цього і змагає, і так він працює, і так він і живе, служить, молиться, то, звісно, він буде це відображати. Знаєте, згадую нещодавно одну цитату, не пам'ятаю, відомої людини, яка таку інформацію приблизно містить, що всі люди спочатку здаються тобі авторитетними, ідеальними, але чим більше ти їх взнаєш, тим більше ти бачиш недоліки цих людей, і зрештою десь цей авторитет зникає. Можливо, щось відбувається таке подібне у ставленні до священнослужителів, які спочатку приходять, можливо, десь в церкву, дім молитви, до громади, скажімо, його сприймають як надзвичайну людину, потім потихеньку... Очікування високі. Так, потім потихеньку бачить, що... Ну, аж до розчарування. Так, але... От якщо би я, от зазвичай у нас відбувається так, запитання в цю сторону лунають, та, до гостя. От я запитаю тебе, Артем, ти в житті бачив, чи знаєш людей, які, будучи духовними особистостями, все одно залишаються для тебе авторитетом? Так. Не дивлячись на те, що ти знаєш їхні недоліки. Так, я можу точно сказати. І ти, до речі, випередив, у мене теж така думка була, ну, правда, не тобі запитання, а гостю. Є одна умова при цьому є. Чому така людина, не дивлячись на недоліки, залишає свій авторитет, зберігає? От почекай. Богдан Євгенович, скажіть, у вашому житті, не дивлячись на те, що я, ми знаємо, дивлячись на ваше життя, може бачити, ви багато що в ньому змінили. Ви змінили деякі авторитети, уподобання, релігійні навіть, свої переконання. У вас є в житті авторитети, які, не дивлячись на те, що ви добре їх знаєте, їхні слабкості, вони залишаються духовними авторитетами? Ви знаєте, що унікальне і що дуже цікаве, що навіть в цій програмі, коли ви представили мене, я собі подумав про наших глядачів, які будуть дивитися. Зокрема, мої друзі, хороші, гарні друзі в католицизмі. Багато людей я хороше знав, що це підпілля. Це справді хороші люди. І в них, почувши те, що ви мене представили, одразу спрацьовує оце упередження, що їм буде говорити. І, мабуть, має жалі, чи якісь такі скарги, чи образу на католицьку церкву. І коли так, нічого позитивного. Ми виключаємо телевізор, ми виходимо з інтернету. Але, розумієте, я хочу зразу внести ясність. Моє ставлення до служителів, в тому числі католицької церкви чи православних. Бачите, доктрина
вона не збігається з Біблією, їхня доктрина, їхнє віровчення. І я його не розділяю, не підтримую і вважаю це помилковим. Мене це болить, і я чекаю цього моменту, коли ці люди таки повернуться до джерел, до істинного біблійного вчення. Але ставлення до католицької церкви, як до зібрання людей, які складають цю церкву, в мене з любов'ю є, з бажанням їхнього спасіння. Я саме так ставлюсь. Я розумію, що так ставиться і Христос. Христос так ставиться до людини. Він цінує саму людину, і де б вона не знаходилася, бажає її спасти. Він же ж говорить, у мене є овечки в різних отарах, різних, тобто церквах. І я намагаюся, я підведу їх, і я зберу їх колись одну отару, і буде один пастор, одна отара. Ну от. Отже, якщо авторитети, я так розумію, що ваша відповідь означає саме це. Є такі авторитети. Так. І в католицькій навіть церкві. Навіть кардинал Гузар чи Іван Павло ІІ. Для мене ця людина, хоча вона може перебувати в неповному знанні істини, є великим авторитетом. Я знав особисто. Тоді Івана запитання. Павло ІІ. Давайте, я перепрошую. А давайте тоді спробуємо з'ясувати, або ви спробуйте нам якось підсумувати в цьому плані. То що тоді дозволяє людині залишитися авторитетом, знаючи при цьому... Духовним авторитетом. Духовним авторитетом, звичайно, знаючи при цьому цю людину вже досить близько і знаючи навіть її певні недоліки. Я розумію, що, знову ж таки, цей погляд Божий на речі для мене є відкриттям. Я завжди до нього йду тоді, коли я в трудній ситуації. Так люди думають, люди суб'єктивно думають, і я також людина. Але коли дивитися, як Господь Бог думає, то я зустрівся з таким дивовижним явищем, що навіть мене Господь благословив і давав мені силу Святого Духа, коли я перебував у католицизмі, коли я сповідав людей, коли я проповідував, коли я приймав Євхаристію, Святе Причастя, я відчував. І я тепер, аналізуючи, думаю, чому? А тому, що Господь дає благословення і дає благодать. Саме йому в наймудріший, найідеальніший спосіб. Бо він же знає саму людину з її зародка, знає саму людину всю. І він вірить і чекає цього моменту, коли людина зробить крок віри. Вона таки впізнає істину і піде до нього. Так і в житті і зі мною трапилось. І тому я намагаюся дивитись на людину і оцінювати її через Божий погляд, через його бачення. Мені це дещо відкриває. Я починаю вірити в добре начало людини, яке є. Людина просто так поводиться, бо не знає всього. Вона просто так поводиться, бо не рішуча. Вона не може зробити цього кроку віри, який вимагає повністю віддатися Богові. Повністю йому довіритись. Це справді важко. Це щось, як Петро робив крок за човна униз у море. Тому отакі проблеми існують. Ну, от у мене запитання в зв'язку з цим. Ви людина, яка знала священнослужителів в традиційних церквах, були самі. І ви зараз є людина, яка є священнослужителем в протестантській церкві, в церкві Адвентистів Сьомого дня. На чому ґрунтується взагалі авторитет священнослужителя? Духовний авторитет священнослужителя. В чому, можливо, є різниця цього авторитету священнослужителя в традиційних церквах і в протестантських церквах? І які переваги і обов'язки накладаються от на людину, яка є священнослужителем? На мій погляд, дуже важливо, коли тебе Бог вчинив служителем, за його духом, не закривати з собою цього, якого ти представляєш. Коли людина попадає в цю крайність, як ви говорите, стає ідолом, таким літургійним чи богословським, чи просто як служитель, то він таке з собою, навіть крім цього харизматичного особистості, має якісь таланти, дари, проповідництво і таке інше, він волею-неволею, навіть підсвідомо собою закриває Христа. А наше завдання як служителів – привести людину через себе, через своє служіння до Христа, до Бога. Це важливе завдання. І Христос саме таке завдання нам поручив – благовість і приводити людину. Але не до себе, звичайно, навіть не до церкви, а до самого Бога. І коли людина-служитель це усвідомлює, вона старається, за прикладом Йоанна Хрестителя, моліти завжди. В потрібний момент, в потрібний час, коли вона вже привела загублену овечку до Христа, вона зникає, вона відходить. Вона залишає людину і Бога без жодних посередників.
Для багатьох людей сьогодні от вся ця інформація, яка викривається в ЗМІ, всі ці новини, вони є для них шокуючими. І для багатьох людей це час руйнування певних ідеалів. Не просто авторитету, а взагалі віри навіть. І думаю, так, це криза віри, звичайно. Якщо такі це люди не вірять і це не живуть. І, можливо, гірший варіант, коли людина просто бажає знайти собі виправдання і знаходить так. У таких випадках. Але є щирі люди. Є люди, які справді вірять, які до цього відносяться з благоговінням певним. І коли таке стається в їхньому, можливо, з їхнім священнослужителем, з людиною, якій вони довіряли. Що би ви могли порадити от такій людині, коли люди бачать і розчаровуються, можливо, не в самій церкві, не в самому вченні богословському факторі, а саме у прикладі. Баченні духовного того прикладу. Перш за все, я скажу, що в моєму життєвому досвіді був такий випадок, що я молодий служитель, священник тут у Львові. Мене були закликали хрестити дитинку. І там я мав розмову таку дружню вдома за столом обіднім із викладачем Львівського університету. В цей час. Це десь при кінці 80-х років. І я здивувався, що ця людина відкрилася мені, що вона є невіруюча, що послужило причиною його невірства. Помимо цього, що ця людина ерудована, освічена, розумна і навіть читала Біблію. Послужило це, що ще в дитинстві мама в часі посту послала його на плебанію до священника, цього хлопчика, щось там занести чи щось позичити. Він прийшов, ще побачив, що якомусь священник їсть м'ясо. Це його дуже вразило. Вразило на все життя. Настільки, що він втратив просто віру. І він каже, скільки разів я не намагався і не робив зусилля отримати цю віру, завжди я пригадував цей випадок. Як Єгомос, дуже шанований, поважний священник, таке зробив, що залишається тоді мені. І ви маєте рацію, що кажете, що саме через авторитетів приходять до Бога, авторитетів, служителів, і через зіпсований авторитет, заплямлений авторитет, є розчарування. Оце розбещення неповнолітніх, оце гомосексуалізм, оці проблеми з проституцією і інше. Коли в це вмішаний священнослужитель, це є згубне. На людину це діє фатально. Саме на людину, яка не утверджена в вірі. Що я пораджу слухачам, глядачам, нам усім в нашому практичному християнському житті – це те, що не зациклюватися, не йти до духовних авторитетів, пройти цей етап, йти до найкращого, найбільшого, ідеальнішого авторитету, таке Господа Бога Ісуса, в ньому ми ніколи не розчаровуємося. А служитиме цьому завжди Святе Письмо. Коли людина читає з молитвою Святе Письмо, вона неодмінно приходить до істини, до Бога. Ну що ж, я думаю, що це така остаточна відповідь. І для мене, в принципі, це стало хорошою такою, хорошим висновком. Дякую, Богдан Євгенович. Ну, а ми будемо прощатися з нашими глядачами. І бажаємо вам, щоб у вашому житті ви знайшли справді найвищий духовний авторитет Ісуса. І хай Господь допоможе вам в вирішенні ваших особистих проблем. До наступної зустрічі. До побачення. Дякую.